Це буде стратегічна необхідність для наших воїнів. Будуть труси. Бережемо національний генофонд. У швейному цеху Знам'янського волонтерського центру кипить робота. Треба терміново виконати чергове замовлення бійців. Ми не встигаємо їх шити. Вчора було 60 за день, їх забрали. Немає вже. А ще треба 100. Для кравчинь немає нічого неможливого. Пошиють все, що просять військові. Да все, і труси сьєм, і рукавички сьєм. І... Що питають, що треба, то і робимо. Маск-халати. І маск-халати сьєм. І... Ще шиють сідушки, ортопедичні валики, ремонтують форму. Робочі місця облаштували прямо у фоє міського палацу культури. Саме тут з перших днів повномасштабної війни працює волонтерський центр «Майдан». Наш волонтерський центр створено на базі громадської організації «Знам'янське об'єднання Майдан». Наша організація допомагає Збройним силам з 2014 року. Але ось з початком повномасштабного вторгнення влилися в наші ряди дуже багато переселенців. І ви бачите, як багато зараз працює в нас людей. Щодня тут працює більше 30 осіб. Простора зала вмістила кілька цехів. Поруч зі швейним працює цигарковий. Ділимо такі от пасічки спеціально для хлопців. У нас сердечками. Сердечками побажання для хлопчиків. Це найбільш затребуваний товар. Чималі площі виділили під виготовлення маскувальних сіток. Їх виробництво розділили на кілька етапів. Наше завдання в чому? Ми повинні оплести по периметру розмір сітки, який повинен бути. Ну, нам замовляють там різні розміри. І по периметру затягується такий міцний шнур, і потім уже на цих заготовках плетуть сітки. У нас конвеєр, будемо так казати, майже як у Форда. Сітки слугують основою і для іншого маскувального спорядження. У нас дуже велике замовлення на цілий підрозділ. Гляньте, які хлопці одягають на каску, і це їх захищає. Бачите, як маленькі кустики такі. Наразі замовлення у нас майже 100 штучок. Ми просто показали, висели посилочці, показали їм, що ми можемо так і робити. І відразу прийшло таке величезне замовлення. У жовтні в центрі у промислових масштабах почали виготовляти окопні свічки. За день можуть вилити до 100 штук. От некий чайник робочий у нас, ставили на електричну плитку і заливаємо. І виходить у нас от такі свічки. От ця свіча горить. Полтора-два часа, навіть більше. А, от ця свіча горить. Ну, а ці – від трьох часів. Допомагають центру місцеві. Активно донатять, приносять матеріали і готові вироби, як-то шкарпетки чи валянки. Майже половина волонтерів – це переселенці з Харківщини, Донбаса і Півдня. Дуже хочеться додому, але у мене мікрорайон Салтівка, тому там поки ще дуже небезпечно. Чекаємо на перемогу і віримо в перемогу. І наближаємо, як можемо, допомагаємо хлопцям. Так. А ще щодня волонтери з різних куточків України під одним дахом моляться за перемогу. О 12 годині ми всі разом, увесь центр волонтерський наш, молиться за українського воїна. Кожен щоб день. Вони кожного дня, щоб вони повернулися додому живими і неушкодженими. Центр «Майдан» має налагоджені зв'язки з кількома військовими підрозділами, де служать знам'янчани. Наша особливість – те, що ми відправляємо нашим землякам, тримаємо з ними контакт, і тому абсолютно у нас по всій Україні дуже широка географія, дуже різні бригади, туди, де попадають служити наші хлопці-знам'янчани. Волонтери говорять, що працюватимуть до самісінької перемоги, а потім щороку відзначатимуть це спільне свято у столиці. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.